На обліку у Коломийському міськрайонному центрі зайнятості перебуває 800 осіб. Більше сотні – вимушені переселенці. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення до спеціалістів із працевлаштування звернулося 415 людей із різних регіонів України, де тривають бойові дії. Які професії зараз затребувані на місцевому ринку праці, де найчастіше працевлаштовуються внутрішньо переміщені особи та які нововведення торкнуться кожного безробітного влітку, дізнавалися наші журналісти. Тетяна Коршунова переїхала до Коломийського району із окупованого Херсону. На новому місці одразу почала шукати роботу. Було складно. Я не раз думаючи звернулася до центру зайнятості. Я за освітою бухгалтера, я працювала і в благодійній організації, і інспектором з кадрів. Деякі не дуже хотіли брати переселенців, не тому, що там якісь упередження, а просто людям потрібний постійний працівник. Жінці запропонували роботу в Рубіжанському фаховому індустріально-педагогічному коледжі. Спочатку повномасштабного вторгнення будівля коледжу опинилася в зоні бойових дій. Приміщення повністю зруйноване. Тому заклад переїхав із Луганщини до Коломиї. Вони починають тут працювати, і їм потрібні було по деяким вакансіям, потрібні були робітники. Я відкликнулася на цю вакансію, прийшла з Ковесі, думаю, за одна разу працюю. Зіткнулася з тим, що взагалі знищені всі документи, всі архіви, і приходиться відновлювати все з нуля. Дуже вірю в наше ЗСУ, що звільнять наше місто Херсон, і ми повернемось до наших домівок і будемо жити далі, відбудовувати нашу країну. Всі сподівання на це. Від кінця лютого роботу в Коломиї та районі завдяки центру зайнятості отримали 73 переселенці, розповідає директор центру зайнятості Мирослав Мацьків. За словами очільника центру зайнятості, внутрішньо переміщені особи стикаються із тим, що не можуть знайти роботу за фахом. Це пов'язано із різними факторами, додає пан Мирослав. З внутрішньо переміщеними особами в підшукуванні роботи є трошечки невеличкі проблеми, тому що ринок праці, наш коломийський ринок праці і ринок праці, наприклад, Харківський, Донецький, Київський, Луганський, Миколаївський. Дуже велика різниця. Тому навіть у питаннях заробітної плати, там напередок вища заробітна плата. Люди звідти приходять до нас з такими професіями, що ми тут не можемо підшукати. Тому ми стараємося їм щось підшукати, запропонувати щось інше. У нас зараз навчаються дві групи. Одна група адміністраторів, одна група касирів торговельного залу. Це за наші кошти. Розпочинає навчання група операторів котелень. У центрі зайнятості можна отримати нову спеціалізацію, каже Мирослав Мацьків. Зокрема, тут проводять курси готельно-ресторанної справи, перукарської та інші. Чимало людей береться освоювати ази незнайомої досі професії. Крім того, держава фінансово заохочує роботодавця прийняти на роботу вимушеного переселенця, додає директор. Є постанова Кабінету міністрів про виділення роботодавцю, який бере внутрішньо переміщену особу, 6,5 тисяч. Значить, 2 місяці ми виплачуємо за цю особу внутрішньо переміщену. Працюють і офіціантами, працюють і перукарами, працюють і продавцями. Є, що і лікарями пішли працювати, архітектори є, швеї. То, що дозволяє наш коломийський ринок праці. Зараз вакансій обмаль для цієї кількості безробітних, які в нас є, перебувають на обліку, і ті, які звертаються. Під час війни до Коломиї переїхало не одне підприємство. Туди теж підшукували працівників, розповідає начальниця відділу взаємодії з роботодавцями Марія Кіф'як. До нас переїхав Рубіжанський коледж сфери послуг, де ми вже працевлаштували там 2 людей. Це є підприємство засоби промислового захисту, їм теж там потрібні люди. Влітку уряд запустив реформу всієї сфери зайнятості. Згідно нової постанови, безробітні, котрі протягом 30 днів не працевлаштовані, будуть залучені до суспільно-корисних робіт, розповідає Оксана Петрованчук. Внесено зміни щодо критеріїв підходящої роботи. Підходящою роботою для особи, яка шукає для безробітнього або особи, яка шукає роботу, вважається робота, яка відповідає його освіті, професії, кваліфікації та професійному досвіду. До 30 днів для осіб, які зареєстровані статус безробітного. Понад 30 днів, якщо особа перебуває на обліку, підходящою вважається робота, яка не потребує кваліфікації, професійної підготовки або потребує професійної підготовки безпосередньо на робочому місці у роботодавця.
При підборі підходящої роботи враховується заробітна плата, яка була у особи на останньому місці роботи протягом 30 днів перебування на обліку у статусі безробітного. Якщо особа перебуває в статусі безробітного понад 30 днів, тоді підходящою вважається робота з заробітною платою не нижче мінімальної. Мінімальний розмір допомоги станом на сьогодні становить 1000 гривень. Для осіб, які протягом 12 місяців, що передували дати реєстрації, мають застрахований стаж понад 6 місяців, допомога по безробіттю призначається за даними державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування у відповідності від страхового стажу та заробітної плати, яка була в особи за 12 місяців, що передували дані реєстрації. Внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до будь-якого центру зайнятості в Україні для пошуку праці. Крім того, отримати статус безробітного чи скасувати його можна в Дії. Марія Струк для подій НТК.